Хочу, щоб ви прокоментували те, що Польща готова розмістити на своїй території американську ядерну зброю. Про це напередодні заявив польський президент Анджей Дуда. Як ви прокоментуєте ось таку заяву і таку тенденцію? Теза про готовність розмістити ядерну зброю звучить не вперше. Про це говорили ще за попереднього уряду, за уряду Матеуша Моровецького, коли віце-прем'єром з питань силових структур Польщі був Ярослав Качинський, якого називали тоді сірим кардиналом польської влади. В цьому є логіка, тому що Польща себе позиціонує і небезпідставно позиціонує як головного союзника Сполучених Штатів в Європі, найбільш послідовного і найбільш відданого. Але тут є ще один фактор. Фактор того, що під час парламентської кампанії військо польське було втягнуто в неї попри власну волю. І були з одного боку елементи масованої закупівлі озброєнь. Ну, це все було зрозуміло після 24 лютого 2022 року. І це не відкидає того факту, що Польща надала Україні масштабну і часто надзвичайно своєчасну допомогу, саме військово-технічну. Але проблем війська польського це не зменшило. І коли були змушені в Міністерстві оборони Польщі відмовитись від участі польських військовослужбовців у навчаннях «Драгон-24» і «Відповідальний захисник-24», тому що загинули в інцидентах п'ятеро польських військових, в інцидентах на навчання. Тобто це дуже тривожний сигнал щодо боєготовності, щодо того, як відбувається ця ситуація. Я б не сказав, що Анджей Дуда виступає виключно в ролі, ну, такого геополітичного пожежника, що давайте там ядерну зброю, ну це насправді далеко не так працює, як це намагається показувати це саме Росія і так далі. Але зрозуміло, що Польща намагається використати політичні інструменти для того, щоб убезпечити себе від можливої російської агресії. Це факт, і факт, який ми теж маємо враховувати. А ми зі свого боку маємо говорити нашим партнерам, що нам треба розвивати військово-технічну співпрацю, нам треба розвивати співпрацю в енергетичній сфері, будувати інтерконектор, нам треба обмінюватись досвідом протидії дезінформації тощо. Ми маємо працювати разом і долати ті суперечності, які на сьогоднішній момент існують.